Штуку вимкнути. Окей. Так, привіт всім. Мене звати Андрій, ну як тут вже написано. Сьогодні я підготував, ну тобто не сьогодні, на сьогодні я підготував презентацію по оптимізації UI. Деякі, можливо, підказки, деякі трюки, як оптимізувати трохи швидкість, швидкість завантаження, можливо, дещо спростити, і щоб в загальному ваш аплікейшн працював краще. Значить, сьогодні ми поговоримо про альтернативу використання CSS замість JavaScript, тобто коли це можливо, ну тобто, щоб не навантажувати лишній раз тобто аплікейшн. Потім поговоримо про завантаження скриптів, зовсім трошки про інтерпретатор, про доступ до даних, про DOM і про деякі алгоритми типічні. Значить, презентація досить в великій мірі відносить, ну тобто пов'язана із книгою Ніколаса Закаса «JavaScript High Performance». Вона, звичайно, вже не така свіжа, але ну, тобто, більшість всього залишається актуальним до сих пір. Ну, тобто, там насправді лише частково, ну, тобто, деякий матеріал з його книги. Більшість всього із власного досвіду, із, ну, із різних інших джерел. Так, значить, про альтернативу використання CSS. Насправді, просто, ну, тобто, за період своєї роботи багато разів стикався з різними випадками, коли, ну, можна сказати, зловживають JavaScript-ом і лишній раз навантажують, по-перше, сам application, по-друге, там купу, ну, купу запитів додому роблять і так далі. Насправді, я вважаю, що, наприклад, більшість, ну не більшість, але багато чого можна просто уникнути, використовуючи HTML5 і CSS3. От, наприклад, в нас є старий добрий jQuery, напевно, багато хто з ним стикався, багато хто працює. Значить, тут простий приклад, як, наприклад, звертається якась, ну не знаю, наприклад, колапситься якийсь там, не знаю, в акордеоні, ну, item один. Додаванням класу, наприклад, ну, collapsed, ми можемо, тобто, уникнути, ну, тобто, не уникнути, а якби використати альтернативний підхід, просто додати клас collapsed. І в CSS описати закритий елемент, тобто зменшити його висоту, і він перестане відображатися. Ми можемо використати, ну, тобто, так само, як от ми задали, ну, передали аргумент slow для slide toggle. І, ну, тобто, ми можемо це, ну, це саме регулювати в CSS. Звісно, цей приклад внизу CSS, він такий більш наочний, щоб було видно, як ми додали transition. Насправді, ну, transition, ну, я вважаю, що краще додавати класом, тому що це буде, по-перше, скорочувати наш CSS в загальному, він так не буде роздуватися, тобто в одному місці ми там задефайнили якийсь там клас transition, можливо, кілька штук, там, якщо, наприклад, є різні інтервали, і потім просто додаємо клас і використовуємо це. Так, далі. На рахунок респонсів дизайну. Я колись працював на проєкті, ми робили презентації ліків, і там були, ну, різні типи JavaScript анімації, там різні ефекти, слайди, вони там літали, мікроби і так далі. І на початку того, як ми почали працювати, там були такі жорсткі вимоги, там не використовувати CSS3, тому що там через, ну, тобто через кросбраузерність і так далі. І от, власне, використовували от такі от штуки. Тобто, ну, як видно, тут при завантаженні сторінки, тобто коли документ готовий, перевіряється, ну, тобто запускається метод define page type,
який визначає там розмір сторінки, є там певні брейкпойнти, і він ну, тобто він додає або забирає там класи, там medium, small і так далі. Ну, цей підхід, звісно, дуже, ну, якби, можна сказати, вже і примітивний навіть, і насправді не варто таке використовувати. Ну, просто я бачив, таке зустрічається до сих пір, і тому я вирішив це внести. Для цього є альтернативи. Ну, наприклад, як для цього випадку, ми можемо використовувати якісь CSS-фреймворки, наприклад, не знаю, Bootstrap, Foundation і так далі. Ну, насправді їх є дуже багато різних, кому він насправді залежить від цілей, кому які більш підходять, кому подобається, хто які знає і так далі. От майже те саме, що було показано на попередньому слайді, ну, тобто там, де був JavaScript. Ось так просто ми це можемо відтворити в Bootstrap. Ну, там трошки інші брейкпойнти. Вже зробив цей код, заскрінив, тобто з брейкпойнтами. Неважливо. Тобто, ось ця штука просто додавання одного класу замінює насправді весь той JavaScript код. І нема тих купи запитів до дому, нема цього постійного вочення зміни там, ширини сторінки, тобто при, ну, при ресайзингу і так далі. То це набагато простіше і працює воно дуже швидко. Ну, а, наприклад, той самий варіант на JavaScript буде працювати набагато повільніше. Ну, можливо, саме такий варіант, як я показав, буде працювати досить швидко, але це тому, що там, в принципі, більше нічого нема. Але якщо навантажити сторінку ще додатковими там різними анімаціями, і я бачив навіть таке, що там отак от роблять майже до кожного контейнеру, і коли ми відкриваємо консоль, і починаємо ресайзити, то весь дом просто підсвічується синім, тому що в кожному блоці перераховується ширина, там висота і так далі. І насправді це, ну, тобто, це дуже затратно по ресурсам, і воно, ну, там завжди якісь проблеми із продуктивністю. Так, також, наприклад, якщо ви не маєте можливості використовувати, ну, тобто, можливо, є якісь там умови, не знаю, на проєкті, або ще якісь інші причини, чому ви не можете використовувати CSS-фреймворки, ви можете користуватися Media Query. Це, насправді, дуже нативний метод для браузера, і воно працює, ну, тобто, звісно ж, CSS-фреймворки на них і побудовані, просто вже якби є написані класи, ви їх використовуєте. Але якщо вам, наприклад, не треба підключати велику бібліотеку для того, щоб там, не знаю, заресайзити, ну, тобто змінити розмір якогось певного блоку на певній ширині, то ви можете просто дописати в кілька рядків якісь там media query. І, тобто, це буде працювати теж набагато швидше, ніж складний код на JavaScript. Так, трохи про завантаження скриптів. Значить, існує така проблема. Зазвичай, ну, тобто, як раніше було, підключали скрипти в хедері, що значно сповільнювало завантаження сайту, тому що поки не завантажиться весь контент з хедеру, то взагалі не рендериться DOM. Тобто браузер чекає, поки завантажиться повністю весь контент, всі лінки, поки завантажаться всі файли із хед, і аж після того доходить до цього до тегу баді, і потім починає рендеритися DOM. В нас, наприклад, на проєкті це досить ускладнює завантаження сторінки, і коли ми перезавантажуємо, то ми кілька секунд просто бачимо білий скрін і більше нічого. Коли довантажуються всі файли, вже там починає якось рендеритися зовнішній вигляд сторінки, і все набуває там якогось нормального вигляду. Значить, отак виглядають в верхній частині поганий приклад підключення скриптів, в нижній частині кращий. Значить, по-перше, в верхній частині
підключено три файли. Ну, прошу не звертати увагу на назви, там я просто рандомно написав. Значить, підключені дві бібліотеки, і там є якийсь App.js, в якому, наприклад, наш application. І вони всі в хеді. І тобто, поки не завантажаться ці всі файли, то сторінка просто замирає. Тобто ми бачимо білий екран. А насправді зараз в наш час, коли аплікейшени настільки великі, то це може затягнутися навіть на кілька секунд, і ну, тобто це просто дуже сповільнює робота. Значить, в нижньому випадку цей скрипт підключений в кінці сторінки, тобто спочатку завантажується весь дом, і сторінка вже має там якийсь певний зовнішній вигляд, і потім завантажується JavaScript файл, який вже, ну, можна сказати, там, не знаю, створює там якийсь, робить application якийсь, або просто, можливо, робить сторінку більш інтерактивною. Звісно, це не найкращий метод. Є така штука, як Google Developers Page Speed Insights. Не знаю, чи колись, ну, чи хтось використав, напевно, більшість використовувалося. Він показує швидкість завантаження сторінки і дає певні поради на рахунок того, як прискорити завантаження сторінки, як зробити. Наприклад, ну, зараз більшість, ну, не більшість, багато просто людей користуються мобільним інтернетом. І зараз дуже важливо, щоб сайти правильно відображалися на мобільних пристроях. В зв'язку з цим Google дуже наполягає на тому, щоб сайти правильно, по-перше, правильно відображалися на мобільних пристроях, по-друге, щоб швидкість завантаження саме на мобільних пристроях була більша. Як цього досягнути? Насправді там є багато порад, і я, ну, там показується в відсотковому відношенні, як, ну, тобто, наскільки відсотків він, ну, добрим, можна так сказати, він оцінює ваш сайт. І там є таке, ну, тобто, 100%. Це, ну, майже не досягає, ну, результат якого майже не можна досягнути. І всі намагаються якось добитися цих 100%, тому що насправді це впливає і на ранжування аплікейшенів в пошукових системах, ну, тобто швидкість завантаження, оптимізація і так далі. І багато хто намагається, тобто, якось прискорити завантаження сайту і так далі. І що рекомендує Google? Насправді вони рекомендують спрощувати, не те, щоб спрощувати, а скоріше робити, так будувати свої там веб-сторінки, щоб мобільні пристрої могли завантажувати їх, ну, не лише мобільні, насправді, і комп'ютери також, просто там більше мова йде про мобільні пристрої, тому що там повільніше інтернет-з'єднання. В чому суть? Суть в тому, що вони пропонують брати і виносити в хед стилі деякі, ну, ті, які потрібні для відображення першого скріну, і також JavaScript, який потрібен для відображення певного, ну, тобто початкового скріну, тобто сайт, тобто, як сказати, сайт відкривається на мобільному телефоні, зразу завантажується короткий, там якийсь трохи, ну, компреснутий CSS, завантажується компреснутий JS, і відрендерюється зразу перша, ну, тобто, початковий вигляд сторінки, тобто верхня її частина. І воно, типу, відбувається майже миттєво. І складається таке враження, що сайт дуже швидкий. І насправді, поки людина відгортає трохи вниз, то там уже дорендериться до кінця дом, вже завантажиться JavaScript файл, який підключений в кінці. І, тобто, таким чином ми можемо прискорити, ну, суттєво прискорити роботу аплікейшн. Ну, насправді, хоча б, по крайній мірі, ми можемо це зробити візуально. Тобто в юзера буде таке відчуття, що все завантажилося дуже швидко. Хоча насправді швидкість завантаження така
які були. Тобто просто це буде просто візуально. Значить, потім на рахунок CSS-у. Так як CSS обов'язково має бути підключений в верхній частині сайту, тобто в хеді, вони також вказують на те, що ну, тобто, отут я вказав, що там має бути на початку лише мінімальний CSS, який потрібен для завантаження, ну, тобто, для правильного відображення верху сторінки. Як роблять в таких випадках? В таких випадках зазвичай от сюди і вставляють той CSS, який потрібен для початкового відображення, а в скрипті додають там create element, link, і сетають туди урлу цього урлу CSS файлу, і потім ну, апендять його якби в head. І таким чином ми проходимо head, скрипт виконується, і файл додається, ну, в, якби в список завантаження, але боді вже починає рендеритися, і сайт якби не чекає, поки завантажиться CSS файл. Тобто він вже буде завантажуватися паралельно, і таким чином ми зможемо зразу відобразити верх і не чекати завантаження великого CSS файлу, також великого JavaScript файлу. Так, далі. Я хотів сказати ще про стискання. Напевно, ну, я розумію, всі розуміють, що дуже важливо мінімізувати наші файли, хоча насправді це не завжди означає, що вони, тобто, мінімізовані, вони працюють швидше, ніж в повному вигляді. Це насправді, напевно, впливає лише на швидкість завантаження самого файлу, так як він зменшується в розмірі. Але мінімізатори не завжди вибирають найпростіші шляхи для оптимізації саме, ну, тобто, для оптимізації якби коду. Вони можуть трохи змінювати структуру коду, щось скорочувати, виносити там зміни і так далі. І можливо, воно навіть в принципі може трохи довше працювати. Ну, це буде можливо незамітно, ну, непомітно, але таке можливо. Так, далі. Про постлодери і dependency менеджери. Значить, це дуже хороша штука, тому що так само, як ми завантажуємо наш CSS через апендання в head, таким самим чином ми можемо зробити і з JavaScript файлами, тобто зробити постлод, просто відкласти його завантаження, і фактично його завантаження почнеться тоді, коли сторінка буде готова. І, ну, тобто, це якби відноситься до попереднього пункту про відкладення завантаження як CSS файлів, так і JavaScript файлів. Також із dependency менеджерами ми можемо поділити все на модулі і підключати якісь певні модулі в залежності від того, чи ми їх використовуємо, чи не використовуємо, не завантажувати весь код. Так, далі це про, ну, це було про завантаження, і насправді це дуже важливо, тому що ну, сам якби код JavaScript виконується не так довго в порівнянні з тим, як довго завантажуються веб-сторінки, як довго завантажується зображення, там файли підвантажуються і так далі. Ну, я взагалі, HTTP реквести це взагалі там насправді інша тема. Це вже там більше залежить від бекенду. І, значить, на рахунок зображень хотів додати ще трохи. Кожен, напевно, зустрічав спрайти і користувався ними. Зараз є різні прикольні інструменти для роботи із спрайтами, наприклад, там компас, він може зразу генерувати спрайти і просто додаєте потім зображення. І вони, ну, типу, беруться із цього спрайту. Для чого нам це потрібно? Звісно, якщо в нас є, наприклад, 20-30 іконок, і кожна з них там займає певний обсяг, тобто там кілобайт, то разом, в сукупності, разом вони все рівно там будуть мати, наприклад, можна сказати, ту саму вагу.
Але різниця в тому, що ми можемо відправити там 20 HTTP-реквестів, а можемо відправити один і отримати всі іконки одразу. Тут, звісно, є свої плюси і мінуси. Наприклад, в тому, що, можливо, не на кожній сторінці нам потрібні ці всі зображення. Але якщо це single page application, то, скоріш за все, ми можемо їх просто завантажити всі за один раз і потім використовувати вже надалі. Далі от така штука. Я не знаю, я пробував його розмити трохи. Думаю, в мене вийшло. Значить, власники айфонів часто бачать такі штуки на веб-сайтах. Ну, тобто не саме такі, але часто бачать розмиті іконки. Справа, звісно, в Retina Display. І що для цього роблять? Додають спрайт ще отакі штуки. Тобто в 2 рази більше зображення, що насправді ще в 2 рази збільшує розмір спрайту. Ну, звісно, там часто в іконах бувають ховери і так далі, і потім ті спрайти стають от такими. І насправді це дуже роздуває їхній об'єм, вони стають величезні, вони довго завантажуються. І я пропоную альтернативу використання спрайтів. Ну, то, ні, ой, сорі. Я забув про зменшення. Звісно, якщо ви використовуєте вже спрайти, зображення і так далі, то є класні ресурси. Ну, вони фрішні, тому що вони хостяться, ну, тобто вони безкоштовні, можете їх використовувати. Значить, знизу я залишив лінки. Хто не знає, хто знає. Класно. Значить, тут ми можемо зменшувати наші PNG-файли і JPEG-файли без втрати якості. Ну, тобто, втрати якості абсолютно ніякої нема. Оцей спрайт я вчора накидав в Photoshop і просто зберіг його. І компреснув на цьому сайті, і ми отримали мінус 30% з його розміру. Ну, і звісно, якщо це файл великий, то ці 30% це може бути досить багато. І ну, тобто в нас є досить велика економія трафіку. Значить, до речі, на рахунок JPEG-картинок, ну, тобто я часто якби цим користуюся, і буває, доходить навіть до мінус 75% з розміру. Так що, ну, рекомендую спробувати. Є хороша альтернатива використанню PNG-шок, це SVG. Значить, думаю, багато хто, ну, більшість, напевно, використовувало вже SVG і знають, що це таке. Хто не використовував, рекомендую спробувати. Є прикольні тулзи для перетворення різних, ну, як JPEG-ів, так і PNG-шок в SVG. Ну, тобто, краще, звісно, JPEG-і не перетворювати в SVG, але рекомендую робити іконки через SVG. Що це нам дає? От у нас був такий спрайт. І все, що залишиться від цього спрайту, це перші 4 іконки, якщо ми будемо використовувати SVG. Ну, 4 маленькі перші чорні іконки маю на увазі. По-перше, SVG це векторна, ну, тобто це векторні елементи, і ми їх можемо зменшувати і збільшувати до будь-якого розміру і без втрати якості. Тобто лінії будуть чіткими, і в принципі нічого не зіпсується. Також ми можемо їх перефарбовувати, ми можемо їх вже динамічно змінювати на самій сторінці. І, в принципі, можливості дуже великі. Я тут взяв, скопіював, ой, я тут скопіював лінку, хотів продемонструвати можливості. Так. Це зроблено з використанням SVG і CSS 3 анімації. Абсолютно ніякого JavaScript, просто HTML, CSS і SVG. От, там, наприклад, видно, як в нього хвіст згинається, язик, там вуха ворушиться і так далі. Це просто, ну, тобто, зміна координатів точок на SVG.
І займає воно, тобто, ну, надто, ну, дуже мало місця, так як це по суті лише код, і там, ну, тобто, оці всі кольори і так далі, це просто бекграунди, тобто, ну, філ, тобто заливка. І тобто, все дуже просто. Ну, як насправді не так просто, але я маю на увазі по перформансу, як воно працює. Але ми можемо створювати практично будь-які анімації з використанням SVG та CSS3. Так. Продовжимо. Значить, що це за тулзи? Adobe Illustrator всі знають. На ньому можна зберігати PNG-шки, як, ну, або намалювати там вектори і зберегти як SVG-шку. Досить, ну, не так давно, можна сказати, я відкрив для себе Inkscape. Дуже прикольна програмка. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо на ній порізати зображення на якісь такі певні леєри. І вона також може зберегти його як SVG. Для чого різати зображення на леєри? Для того, щоб ми могли змінювати окремі його елементи. Тобто, насправді, якщо нам не потрібно змінювати окремі елементи з ну, SVG зображення, то ми можемо сейвати його так зразу цілим. Якщо нам треба там змінювати, ну, як, наприклад, було показано на анімаціях, там певні елементи ворушаться, змінюються, а інші залишаються цілими. Також там, ну, по-різному зафарбовані були різні елементи і так далі. Тому можемо просто різати їх на леєри і таким чином змінювати, використовувати. Ця програма Inkscape є безкоштовною. Ну, Adobe Illustrator, звісно, платний, як і вся адобівська продукція, ну, крім там цих, як його, для роботи з PDF, не пам'ятаю, що значить. Ну, неважливо. Значить, добре, з цим, напевно, досить. Далі про є-тег. Що таке є-тег? Є-тег – це кешування за допомогою браузера. Воно працює дуже схожим чином на токени, тобто в хедері запиту нам приходить якийсь хеш, там MD5 хеш, ми його зберігаємо, ну, тобто для кожного файлу окремо він приходить. Ми його зберігаємо, ну, тобто браузер запам'ятовує цей хеш і це, ну, при першому завантаженні. Потім, коли ми відправляємо наступні реквести, то то браузер вже відправляє реквест із попереднім хешем, і на сервері вони порівнюються. І якщо, наприклад, у файла були зміни, то сервер переприсвоїв йому хеш. І тоді ми отримуємо новий файл із таким самим атрибутом, є тег, і там просто новий хеш. І ми розуміємо, що в нас є новий файл, і ми його просто перезаписуємо в кеш. Якщо файл не змінився, то ми просто отримуємо, ми отримуємо статус 304, наш файл не завантажується, тобто це відбувається дуже швидко. Ми відправили реквест, нам повернувся 304, і файл просто береться з кешу, він не завантажується. І таким чином ми також можемо набагато збільшити швидкість завантаження. І цей підхід є досить хорошим, тому що нам не приходиться кожен раз завантажувати файли, і ми точно знаємо, що в нас остання версія файлу. Тому що, ну, тобто, ймовірність того, що там згенерується такий самий хеш, ну, надто низька. Так. Хотів ще сказати, що в більшості сучасних фреймворків вони вже є вбудовані, але кожен може в себе подивитися на проєкті. Просто в запиті, якщо є таке, ну, тобто в хедері запиту, якщо є атрибут є тег або if non-match, то будьте точно знати, що вони у вас вже є імплементні. Якщо ні, то їх можна достановити на бекенді, окремо на фронтенді і використовувати таке кешування. Так.
Далі хотів трохи розказати про, ну, не як, як не про самі інтерпретатори, а про те, що як воно все відбувається. Насправді, коли ми говоримо про JavaScript, то більшість розуміє під цим не JavaScript, а скоріше, ну, тобто рушії браузерів. Це, наприклад, V8 в Chrome, або Trace Monkey, або, як раніше він називався, Spider Monkey, там в Mozilla, так як це два найрозповсюдженіші рушії. Значить, V8 використовується як в Chrome, в Opera, в Node.js, в там, цьому, як його, Safari. Звісно, використовується в Mozilla. Над інтерпретаторами постійно працюють, вони постійно розвиваються. І чому я кажу, що коли мова йде про JavaScript, то вона скоріше йде про інтерпретатори. Якщо ми візьмемо якийсь старий браузер і заранимо на ньому той самий код, який, ну, JavaScript, я маю на увазі, який ми ранимо зараз на сучасних браузерах, то швидкість обробки буде надзвичайно сильно відрізнятися, тому що постійно удосконалюється, тобто алгоритми оптимізації, додаються там різні там нові фічі і так далі. Просто код, ну, постійно працює все швидше і швидше. І зараз насправді така ситуація, що майже все дуже добре оптимізоване. Тобто, коли ми там дістаємо зміну із зовнішнього скопу, якщо це в нас там, наприклад, якийсь цикл, то, ну, там, чи з глобального скопу, чи якось зовнішнього скопу, якщо це якийсь цикл, то вона просто, ну, там всередині це hidden для нас, але вона записується в зміну, там, наприклад, і потім, ну, в локальну зміну, і потім вона вже використовується з локальної змінної. І так далі. І є там насправді багато таких штук, які таким чином оптимізовують його роботу. Я там пробував насправді зробити якийсь мікробенчмарк, щоб тестувати далі приклади коду, але його насправді зараз досить важко обманути інтерпретатора. Тому що він все спрощує, він бачить, що там далі не використовується. І навіть коли я виводив в консоль, то часто результати дуже різнилися. Тобто це могло бути там, наприклад, не знаю, 100 тисяч якихось ітерацій з певним, ну, там, з певними там якимось діями всередині. Воно могло виконуватися за 5 секунд, могло використовуватися за 8 секунд і так далі. Тому насправді я вирішив, що нема сенсу боротися із алгоритмами інтерпретатора, і я просто підготував ще, ну, як би так сказати, best practice, як треба робити, щоб у вас потім не виникло якихось там проблем із перформансом. Так, значить, про доступ до даних. Звісно ж, кожна операція ну, будь-яке моє програмування потребує певних ресурсів. Навіть банальний доступ до даних там відбирає певні ресурси. Справді це дуже низькозатратно на сучасних браузерах, але в кого є підтримка старіших браузерів, там, наприклад, як Internet Explorer, там, не знаю, 7, 8 і так далі, то в них насправді з цим все дуже погано. От для прикладу, приклад, який я наводив, ну, щойно про інтерпретатори, як вони спрощують. От у нас є глобальний скоп, де записана змінна А та змінна сум. І в нас є там певна функція, ну, тобто, яка має всередині ще одну, і вона просто додає ці всі значення. Але я бачу, що я забув їх заретурнити. Ну, нічого, вона записується в сум, окей.
Значить, і що зараз відбувається? У нас є глобальний скоп, я виділив зеленим з боку. У нас є скоп функції add, тобто другий цей левел, і всередній це scope функції add numbers from different scopes. Значить, зараз, звісно, якщо буде виконуватися цей код в сучасних браузерах, то створяться локальні змінні для вони просто візьмуться із зовнішнього скопу та з глобального. Вони запишуться всередині в якісь такі, ну тобто тимчасові змінні, і вони будуть братися звідти. Але на більш старих браузерах це все зробилося зовсім інакше. Тобто, коли виконувалися операції додавання C плюс B плюс A, вони бралися кожен із свого скопу. І в даному випадку це все, ну, насправді виглядає дуже просто і незатратно, але насправді, якби швидкість аплікейшну завжди складається з деталей. Немає якогось там такого свічеру. Ми його перемкнули, і аплікейшн почав працювати швидко. Все насправді залежить від маленьких деталей. І якщо в нас є, наприклад, якісь цикли, то це вже ускладнює попереднє завдання. І на старому браузері, наприклад, ось ці C плюс B плюс A кожен раз на кожній ітерації будуть братися із зовнішнього скопу, будуть братися із глобального скопу і так далі. Можливо, вкладень буде ще більше. Кожен раз, наприклад, інтерпретатор буде шукати його в цьому, наприклад, спочатку в першому скопі, буде його ітерувати, там дивитися, чи є така там змінна. Якщо нема, він буде по ланцюгу переходити в зовнішній скоп, буде там шукати. Якщо не знайшов, він буде переходити в глобальний скоп. І це все насправді займає певні ресурси, і тому тобто application сповільнюється. І саме тому рекомендується самостійно створювати локальні змінні та використовувати саме їх, як в прикладі знизу. Тобто ми просто створили зміну local A і local B, можна якось нормально назвати. І ми туди записали A і B із зовнішнього скопу. І зараз цикл буде їх брати вже із локального скопу, що значно прискорить його роботу. Ну, тобто, по крайній мірі. А как же сам перемены? Ну, так, Я бы насправді. тоже локально сделать. Так, насправді я це пропустив, перепрошую. Тому що там дійсно кожен раз сам записується в глобальному скопі, і ми теж кожен раз йдемо по ланцюгу, там 3 рази, і записуємо в неї. Дякую. Значить, далі. Так, про розширення, ну тобто про динамічний скоп. Значить, у нас є, скажімо так, ну, колись вони були методами вбудованими with, наприклад, зараз вона вже більш схожа просто на оператор. Вона постійно урізається, тобто накладаються якісь обмеження. Постійно відмовляються, тобто інтерпретатори відмовляються від її, ну, від оптимізації методів, в яких є with. Тобто це не значить, що якщо там є with, то він не буде оптимізовуватися. Насправді, навіть алгоритм вирішення того, чи метод буде оптимізовуватися, чи не буде, є дуже складним, і я думаю, що це, ну, взагалі інша, ну, якби, можливо, навіть тема для цілої презентації, як це все відбувається. І тому, ну, думаю, не варто лізти в деталі, але дуже не рекомендується використовувати with, так як він змінює ланцюг цих областей видимості тимчасово, що досить сильно впливає на перформанс. Тому що в нас є, наприклад, певний ланцюг видимості, так як я казав, там був глобальний, ну, тобто спочатку локальний скоп, потім зовнішній, потім глобальний. Коли ми використовуємо with, то на самий початок додається скоп того елементу, який ми йому передаємо. Ну, наприклад, там document. По-перше, змінюється ланцюг видимості. По-друге,
Всередині нього, там, якщо ми використовуємо, наприклад, якісь змінні, навіть із локального скопу, то він вже шукає його спочатку в глобальному, потім переходить в локальний, шукає там, ну і там вже далі там рухається по ланцюгу. Таку, ну, тобто, оператор WIS не рекомендується використовувати. Те саме із LA, тобто яка альтернатива взагалі використання WIS? Ми можемо просто записувати це в змінну. Тобто той самий документ, якщо ми, наприклад, передали його ну, аргументом WIS, то чому б не зробити нам не написати var там документ, var, ну то var документ, там дрібний документ, і використовувати його звідно. Ну, тобто є нормальні альтернативи насправді. І хоча він досить виглядає зручно, оператор WIS, але насправді, якщо порівнювати зручність і швидкодію, то краще вже використовувати локальні змінні. Та сама ситуація із Eval. Він так само змінює, тобто робить скоп динамічним, і через те страждає перформанс. І там також є проблеми, там є певні проблеми з організацією, з оптимізацією, тобто вирішення самого питання, чи буде код оптимізовуватися, чи не буде. Тому що інтерпретатору зазвичай дуже важко визначити, що саме буде робити код, який знаходиться в Eval. Тобто навіть якщо він, ну я не знаю просто як насправді на даний момент, тому що з кожним релізом алгоритм змінюється, і напевно досить важко слідкувати за цим, але ще до недавніх пір категорично також не рекомендували використовувати Eval. Ну звісно, якщо це потрібно, то нікуди не дінешся. Так, тут просто зараз. Тут просто про глибину, значить, як діставання даних, чи як сказати правильно. Якщо в нас є, наприклад, якийсь об'єкт, дата, і в ньому є там певні айтеми, то там, в принципі, схожим чином беруться ці ЧЛД, як можна сказати, як і в скоупах, тобто як по ланцюгу. Тобто спочатку відкривається дата, там, наприклад, я, до речі, потім вже помітив, я не виправив, знизу date написано. Значить, ми відкриваємо спочатку дату, шукаємо в ній user, потім шукаємо в ньому first name, і так само потім при додаванні ми беремо date, дату, тобто шукаємо user, потім last name, і кожен такий крок всередину об'єкту, він є досить, ну, зараз уже ні, але також ще раз повторюю, на рахунок підтримки трохи старіших браузерів, там є досить затратно. Для прикладу, якщо ми беремо шостого чайлда всередину 200 тисяч разів, то є насправді небагато, тому що якщо дивитися на та хоча б на наш аплікейшн, над яким ми працюємо, то ну, на сторінці просто, ну, можливо, напевно, тисячі отаких от використань ми беремо там з об'єктів і так далі. Я вже мовчу про ті там безчисленні ітерації, які відбуваються там всередині в цьому, в фреймворках і так далі. Тобто, можливо, кількість отаких щитувань даних там із п'ятого, там із третього челд і так далі, можливо, там доходить і до мільйонів. Наприклад, для прикладу, щитування ну, глибини шостого челда на 200 тисяч ітерацій, ну, тобто на 200 тисяч разів, для Internet Explorer 7 це цілих 180 мілісекунд. Що насправді досить багато, тому що якщо їх цих щитувань там мільйон, то це майже там 6 разів більше, це більше секунди. Якщо правильно порахував, ну десь приблизно секунда. І це лише для того, щоб брати там, наприклад, якісь дані із об'єкту. На рахунок швидкості. На рахунок швидкості, наприклад, об'єктів, масивів, вони майже однакові, тобто, скоріш за все, можна навіть сказати, однакові, і на даний момент в сучасних браузерах це не є великою проблемою,
і можна насправді спокійно брати. Але все-таки, якщо в нас є отакі от штуки, то краще це все записувати в зміні. Тобто ми один раз записали юзер, далі беремо вже напряму з нього. Там не через 4-5 чайлдів, а зразу взяли там посилання на внутрішнього чайлда і беремо вже з нього. Це також, ну, тобто, в сумі із всім іншим може трохи прискорити роботу. Далі. Дом. Це, напевно, така найболючіша тема в JavaScript, так як дом, ну, робота з домом є надзвичайно повільною. Робота з домом це, напевно, забирає набагато більше ресурсів, ніж сама робота з JavaScript. В чому ж справа? Справа в тому, що DOM — це насправді API, і JavaScript, і DOM взагалі, тобто вони, ну, тобто це є, вони живуть якби різними життями, і ще є такий як CSS Object Model, це також API-шка, і от власне, взаємодія із HTML відбувається саме через API-шку. І, тобто, вже сама суть того, що це щось не є щось таке, ну, можна сказати, одне ціле з JavaScript, а це якась API-шка, це вже говорить про те, що кожна, наприклад, якби операція там чогось коштує. Як цікаво було описано в книзі Закаса, до речі, насправді, хоча вона й досить стара, але раджу прочитати. Дуже цікаво, напевно, більшість вже читала. Там описується, що DOM і JavaScript це як два окремі острови, які з'єднані мостом, і кожен переїзд в ту або в іншу сторону чогось коштує. І чим більше насправді пересікань мосту, тим більше його ціна цих пересікань. Ну, в сумі мається на увазі, не кожної з них. Саме тому і рекомендується, наприклад, використовувати більше як CSS анімації. Тобто, тому що коли ми там юзаємо якусь, наприклад, JavaScript анімацію, то з кожною зміною, тобто ми звертаємо додому, якщо це там, наприклад, якась анімована штука, то там може бути і там, знаю, там 100 звернень додому і так далі. І це може бути насправді досить дорого. Ну, не може бути, а є. І тому, наприклад, набагато простіше додати якийсь клас, і в CSS вже описано, і, ну, це, тобто, дії, ну, елементу, як надалі. І все буде працювати набагато швидше. Так як рендерення дому, ну, виконує якби процесор відеокарти, і тому, ну, це трохи розвантажується. Тобто це, ну, якби трохи перекладається навантаження на відеокарту. Далі, про пошук по дому. Звісно, кожен пошук по дому – це звернення до API-шки, яка вже в свою чергу шукає в HTML-документі певний там, ну, тобто, не знаю, там ID-шку, чи певний тег, чи клас і так далі. Значить, коли... тобто, взагалі вважається, що найшвидшим, ну, так, як було раніше, вважається, що найшвидшим селектором є getElementById. І тому використовують зазвичай ID-шки. Але також дуже швидкими є query-селектори. І особливість в тому, що ми можемо більш специфікувати. Тобто вибір, наприклад, певного айтему. Нам не треба там це робити кілька разів звертатися додому, там перебирати його. Звісно, якщо це якийсь один айтем, який ми хочемо взяти, нам простіше його взяти через getElementById, ну або query selector і передати йому одну ID-шку. Там по швидкості це буде так само. Чому query selector всередині, там де all? Ну, тобто там, де всі. Ну, він також повертає масив, і там ще є потім
Ви ще просто потім вибираєте з масиву айтемів, тому він є трошки, там буквально трошки повільнішим, ніж, наприклад, getElementById або там і query select там, на один айтем. Значить, але всі вони майже, ну зараз в сучасних браузерах всі вони майже одинаково працюють, і якби помітної різниці нема. Що на рахунок бібліотек? Тут знову наш jQuery. І зрозуміло, що якщо Query Selector вийшов, ну тобто релізнувся в 2012 році, то до того в jQuery його не було. Виходить, що якщо ми беремо ось таким чином лінку, то зараз там просто є, ну я там дивився в source коді, там просто є query selector, якому це передається, і лінка береться так от query selector. Але раніше це було зовсім не так. Брався там елемент по ID, брався, потім шукав в ньому ліст, потім в цьому лісті шукалося А, і кожна ця операція це якби пошук в домі і витрата також певних ресурсів. І є, ну, звісно, є старі проекти, на яких, можливо, використовуються старі бібліотеки, і рекомендую звернути увагу на те, там, як в них вибираються селектори. Можливо, кращим, ну, як працюють селектори, можливо, кращим варіантом буде там навіть брати елементи по ID-шкам. Так. Ну і звісно, як і у всіх попередніх випадках, знову ж таки використання змінних. От в першому випадку ми там 5 разів звертаємося до якогось, ну, до якоїсь ноди і змінюємо там довжину, ширину, ну, тобто висоту, position, margin і так далі, margin top. І ми можемо знайти його насправді один раз. І потім апенднути всі стилі, тобто CSS текст. І тобто тут виходить, що ми зробили лише таке два звернення додому замість 5. І звісно, це набагато все, ну тобто набагато все прискорює, коли в нас там купа операцій, а зазвичай воно так і є, воно, ну, воно ж не зводиться там до сетення кількох там CSS стилів. І краще, звісно, працювати з лінками, щоб не шукати кожен раз. В нас вже є там посилання на елемент в домі, і ми можемо його використовувати. Звісно, ще кращим, ну якщо вже говорити про цей варіант, звісно, ще кращим варіантом буде додати клас і описати ці всі стилі в CSS, а не передавати їх стрінгою, і, ну, тобто сетити їх там інлайново. Так, ну і звісно, як і в попередніх випадках, це гетання, наприклад, якихось елементів з дому в циклах. От перший варіант, наприклад, ми беремо там якийсь елемент, main, наприклад, і додаємо там через, ну, через inner HTML, додаємо там якісь елементи з певними там, ну, номерами, скажімо так. І ми це робимо 100 разів в циклі. Якщо б ми, наприклад, створили там ліст і апенднули там, ну, тобто, конкатенували би його із цією, ну, цією стрінгою там, наприклад, 100 разів, то потім ми б записали в цю ноду main, ми би записали це лише один раз. Тобто тут є, наприклад, 100 викликів апішки, 101 виклик апішки і 2 виклики, що також значно прискорює роботу. Значить, далі, якщо ви використовуєте якісь query селектори, ну тут просто для прикладу, тому що там вже всюди був jQuery, є така цікава бібліотека Sizzle. От, наприклад, в першого, ну, як я пам'ятаю, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, в Angular першому там нема таких, здається, query селекторів. І дуже часто використовують jQuery для того, щоб брати просто якісь елементи із дому і, ну, і типу працювати з ними.
І от, наприклад, jQuery має 85 кілобайт, а Sizzle остання версія має 20 кілобайт. Але попередні версії там мають по 4 чи по 5 кілобайт. Що, в принципі, також, ну, тобто він виконує всі свої функції, він це просто query селектор, дуже швидкий, і ви можете юзати там 5 кілобайт і отримати все те саме, що й jQuery. Ну, тобто, тим самим чином зменшити обсяг інформації, яка завантажується. Почему не юзать Angular Element? Я, чесно кажучи, не знав про такий модуль. Можливо, тобто, якщо він невеликий, то можливо краще юзати його. Ну, це як для Это прикладу. Тобто. часть Angular, это по сути такой упрощенный jQuery. Старого причем Angular. Ясно. Я, чесно кажучи, не знаю, не використовував. Ну, я просто зовсім трохи працював із Angular, і, можливо, в мене навіть і не було потреби. Але тут насправді мова йде про, ну, якби в загальному, і якщо, наприклад, можливо, якщо говорити не про якісь великі там фреймворки, а просто про, ну, якщо ми щось робимо, наприклад, на нативному JS, або, ну, це насправді дуже рідко, але, ну, можливо, тобто, ну, це як можлива ситуація, коли нам просто треба якийсь query селектор і більше нічого. То ми можемо використовувати Sizzle. Так. Далі трохи про алгоритми. Я би хотів почати із. Ну, тобто там насправді залишилося небагато. Про цикли. Цикли, напевно, займають більшу частину всього часу, який. Ну, як сказати, часу обробки, тобто виконання JavaScript, тому що там насправді, ну, це не лише в JavaScript, в більшості мов програмування, напевно, велику дуже частину займають цикли. І, ну, з цим треба якось боротися, тобто якось їх прискорювати. І, ну, в JavaScript, наприклад, є 4 типи циклів. І майже всі вони працюють з одинаковою швидкістю, крім for in. Він є там трохи повільнішим. Значить, на рахунок перших трьох типів, от, наприклад, класичне використання цих циклів. Тобто, що відбувається майже в кожному циклі? Ну, давайте візьмемо перший. Ми створюємо змінну i, ну, i, тобто, присвоїмо їй 0. Потім тобто це відбувається один раз. Потім на кожній ітерації ми беремо array, витягуємо з нього довжину, порівнюємо її із i, виконується, ну, тобто, якщо true, виконується тіло циклу, після чого в кінці збільшується, ну, тобто, i збільшується на один. І ось це все відбувається на кожному кроці, так само, як і while, і в do while, і так далі. Які є взагалі, ну, тобто, шляхи трошки прискорення циклів? Звісно, це не є там якоюсь панацеєю, воно там не починає все прямо там, не знаю, там так дуже круто перформити, але це значно зменшує навантаження, якби на. Ну, якби в загальному. Тобто, якщо, наприклад, ми створимо змінну count і запишемо в неї довжину масиву. Тобто, на першому етапі ми створили змінну i і змінну count, і один раз записали туди довжину циклу. Зараз на кожному етапі нам уже не треба тобто брати масив, тобто дивитися, яка в нього довжина. І порівнювати із каунтом. Зараз вже буде братися, це вже буде братися із змінної, і буде порівнюватися в зміні. Так само і в двох наступних випадках. Але це також, ну, насправді виглядає як крапля в морі, але це є якби частиною оптимізації. Але ми можемо зробити ще простіше. Ми можемо взяти змінну i. Записати в неї довжину масиву і робити, тобто зменшувати її на кожному кроці. Тоді виходить, що ми один раз беремо довжину масиву, тобто, наприклад, там, ну, тут вона дуже маленька, але якщо це, наприклад,
там, не знаю, там мільйон, там 100 тисяч і так далі, то на кожному кроці ці всі дії використовуватися, ну тобто виконуватися не будуть. Ми просто один раз взяли довжину масиву, і потім на кожному кроці ми її зменшуємо на один і перевіряємо, чи це true, чи це false. І звісно, коли воно дійде до нуля, то це буде просто false, і цикл закінчиться. Тобто ми значно зменшили дії, які відбуваються всередині циклу. Це перше. Подожди, а коли вона буде 0, ми зайдемо внутрі циклу чи ні? Ні, ми не зайдемо. А нам же вроді треба. Але вона, типу, ні, ну вона виконається, наприклад, якщо довжина циклу 100, то вона виконається 100 разів. Ну ти, просто смотри, якщо ти присвоїш array length, наприклад, у тебе здесь length 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, у тебе дев'ятка, так? Якщо ти візьмеш array от i, то буде ошибка. Але ж довжина арею буде 9, не 8. Так, довжина 9, а по індексу, ну, якщо ти візьмеш от i, у тебе буде перше значення внутрі цього цикла буде дев'ятка, правильно? Якщо ти візьмеш array от i, то ти візьмеш array от 9, а 9 там нету, буде undefined. Знаєш, тут ошибка в самому. Всередині циклу ми можемо, так, тобто, брати на один, але в загальному цикл, ну ж, типу, він же спрацює 9. Так, так. Количество шагов правильне не буде, так. А от от і ти вже не візьмеш. Ну так, але ми ж це просто знаємо і можемо віднімати один насправді. Ну так, от на цьому віднімані, може, ти вийдеш на той же рівень. Ну, можливо, можливо. Але можна туди записати, наприклад, i, там, де i мінус-мінус, так? Там, де декремент. А всередині циклу, там, де ми використовуємо i, то ми будемо брати не i, а i мінус-мінус, і він буде зменшуватися на один всередині циклу, і тоді нам не треба буде віднімати. Я думаю, можна зробити array length мінус 1, там, де i, а там, де i мінус-мінус, мінус-мінус, а ні, хоча i мінус, ну так, да, там все одно до нуля ми не дійдемо. Да. Може, так, головне, що допридумати. Да, може простіше буде просто всередині циклу брати не i, а i мінус-мінус. І тоді він буде зменшуватися один раз всередині циклу. І тоді виходить, що ми будемо використовувати, ну, тобто, правильне значення, і в нас буде правильна кількість ітерацій. Ну, якось так. Окей. Далі. Значить, ми зменшили кількість операцій в самому циклі, і прикольно би було ще зменшити кількість самих ітерацій. І для цього є така штука DAV-Device. Ну, це алгоритм, який розроблений, я забув ім'я, якщо чесно, але прізвище в нього точно DAV. Значить, він дозволяє нам зменшити кількість ітерацій. Ну, я думаю, я потім розішлю перепрошую, презентацію, і кожен зможе вдома передивитися його, і, ну, хто не знає, або так зразу візуально не зрозумів, як воно працює. І подивитися, як воно насправді працює всередині. Але ось цей алгоритм значно зменшує кількість самих ітерацій. Значить, я просто вирішив затестити, як воно працює, і запустив його в консолі. І я там дав йому там 999 ітерацій. І на кожному кроці я виконував пушення, ну, самого якби кроку в каунтер, для того, щоб порахувати, чи він точно зробить 999 ітерацій. І також я рахував, ну, тобто, я рахував також, ну, тобто, я перепрошую, не 999 ітерацій, а чи точно він візьме всі 999 елементів, і також перевіряв, чи він зробить, і скільки він зробить ітерацій. Значить, і от в кінці я вивів довжину масиву, вона дійсно 999, але він зробив лише 125 операцій. Тобто це майже в, скільки, в 7, десь в 7 разів менше. І, тобто, виходить, що таким чином, крім того, що ми, наприклад, прибрали, і тут, до речі, також такого ж типу do while, типу скорочений, із декрементом.
Таким чином ми зменшили, по-перше, кількість ітерацій, значно зменшили. По-друге, ми зменшили якби об'єм, ну, об'єм тої роботи, яка виконується всередині. І, в принципі, воно би мало працювати краще, але тут є ще один момент. Мені стало цікаво, чи, ну, тобто, як воно буде, ну, наскільки воно буде зменшувати кількість ітерацій, якщо, наприклад, їх буде там більше чи менше, тобто. І я дав йому там, ну, спочатку я йому дав більше, правда, але, ну, я побачив, що є якась помилка. Довжина масиву, тобто він його перебирає 1008 раз, а кількість операцій там 126. Ну, кількість ітерацій, перепрошую, 126. І я, чесно кажучи, не розібрався, в чому проблема, але до 999 він робить класно. Коли кількість ітерацій 99, він їх робить на 8 більше. І я, чесно кажучи, посидів з цим і не розібрався, що це таке, ну, в чому проблема, але є інший метод DAFA. Ось така ітерація, вона навіть без свіча, тобто вона ще простіша. І, в принципі, робить те саме, але просто переписана по-інакшому. І я підклав йому там мільйон значень, ну, значення мільйон, і заранив. І воно, тобто, перебрало мільйон айтемів і зробило це 250 тисяч разів. Тобто, насправді, в цьому підході ми зменшили кількість ітерацій в 4 рази, що, в принципі, досить достойно. Це, звісно, не так, як в першому методі, але, тобто, ми значно зменшили кількість ітерацій. І ця штука працює з будь-якими числами. Ну, тобто, ось цей другий алгоритм. Але перший прикольніший тим, що, ну, якщо ми знаємо точно, що в нас, наприклад, там це буде менше там тисячі, то ми можемо використовувати перший підхід. І воно буде ще швидше. Якщо ми знаємо, що в нас будуть числа там надто великі, ну, тобто не числа, а кількість айтемів надто велика, то ми можемо використовувати другий алгоритм. Можна навіть зробити там якийсь метод, якому будемо передавати це, і там буде просто перевірка на довжину, і воно буде ітеруватися. Хоча, можливо, насправді я не заглядав, як там в сучасних фреймворках. Я думаю, що якщо, наприклад, у фреймворка є якийсь там вбудований метод each чи щось таке, то, скоріш за все, можливо, в них вже реалізовано таке. Але для своїх циклів, там, коли ми використовуємо там for, просто пишемо і так далі, то, можливо, є сенс використовувати метод DAFA, який значно зменшить витрати. А на скільки конкретно? Який процент? Наскільки там він ускоряє? На 10, на 20, на 30? Насправді важко сказати, тому що, як я вже казав, в мене не вийшло працювати з мікроберками. І тому що, типу, дуже сильно відрізнялися результати, навіть в таких там простих випадках. Тобто, бувало, я брав там найпоширеніші якби поради в інтернеті, наприклад, як там імпрувнути швидкість там цього чи швидкість там іншого. І я там брав, наприклад, на 1000 ітерацій, там на 5000 і так далі, і ранив. І бувало, що ці складніші, типу, вони виконувалися швидше, як ті, які, ну, тобто, з імпрувами вже. А як ти міряв? Ну, через таймер? Ну, я, по-перше, я пробував через Performance Now, і також я використовував сервіс JS Perf, здається. Я точно не пам'ятаю. Можу там написати, якщо напишеш мені в Skype, то можу скинути сервіс. Там просто вставляються два шматки коду, і воно рахує, скільки разів за секунду воно виконається. І це іначе, ну, тобто, він наче показував якісь результати. Ну, саме це метод DAFA я не пробував, чесно кажучи. Тому що я просто розчарувався із іншими. І я просто вирішив зібрати якісь поради і таке. Ну, тобто, і тому важко сказати. Але я можу потестити цю штуку і написати в Skype результат, там, наскільки відсотків воно буде швидше, якщо він зможе це виміряти. Просто я бачив на одній конференції по JavaScript, ну, по JavaScript,
І там розказували про те, що насправді через те, що інтерпретатори вже так класно розвинулися, що цей сервіс, типу, він вже не може визначити точно, ну, тобто скільки буде виконуватися ця операція. Вона навіть на цьому сервісі, вона просто оптимізовується і ламає йому результати. Він же ж, ну, тобто використовує той самий V8, і в цьому проблема, якби. Можешь глянуть в коммент, я написал там такой дедовский способ, самый простой, без фреймворка, как можно верить такие штуки. Добре, я подивлюся, спробую. Ну, в любому випадку, я думаю, що якщо ми виконуємо там в 4 рази менше ітерацій і виконуємо набагато менше дій всередині, то, ну, як мінімум, це вже простіше. Тобто, ну, вам насправді важко сказати. Сорі, можна ще маленький комент? Так, можна, звісно. На рахунок дідовського способу, просто також недавно мені прийшлось міряти деякі перформанс яких масивчиків, і, власне, перформанс нагу там підказують. Я там собі чисто для себе міряв, там, що швидше, for, або for each, або там map, ну, і воно реально не дуже точно показує результати в хромі. Може, тому що там вже настільки воно реально оптимізовано, що воно, ну, воно по-любому там форіч, ну, джаваскриптовий підкешовує там трохи, тому там було досить важко, блін, якісь нормальні дані отримати. Так, в мене насправді була така сама проблема, і я просто кажу, я вирішив просто не боротися з ним, а зібрати якісь поради, і, тобто best practice, і воно в будь-якому випадку якось хоча б трошки ну, оптимізує, тобто підніме швидкість. Окей, якщо це все, то можемо далі. Так. Умовні конструкції if і switch. Значить, часто говорять про те, як if і switch по швидкості. Насправді, якщо подивитися, як вони виглядають, то коли це коли мало умов, то if виглядає набагато зручніше. Свіч виглядає трохи складніше. Але коли в нас є багато умов, то if починає ставати складнішим для читання, а свіч стає простішим. І насправді так само в продуктивності. Тобто, якщо є мало умов, то if буде працювати швидше, як свіч, а якщо там є багато умов, то switch буде працювати швидше, ніж if. І, ну, тобто, по непідтвердженим даним, скажімо так, із книги Закаса, він може працювати до 70%, ну, на 70% швидше, ніж if. Але це, звісно, інфа 2012 чи 2012 року, здається. Скоріше за все, вони працюють зараз майже одинаково. Тому що все дуже, ну, зараз класно оптимізовується, але якщо ми робимо, ну, знову ж таки, якщо ми робимо це для більш старих браузерів, то там буде свіч працювати швидше, якщо є дуже багато умов, наприклад. Як їх можна спростити? От ми бачимо, що в нас є один if-else, і, ну, тобто два, сорі, я думав, тут з одного боку буде switch case. Значить, в нас є if-else, і в нас є там вік. Там, наприклад, певний 1, 2, 3, 4, 5, ну і так далі. І є дуже багато умов різних. З іншої сторони, ми бачимо приклад із ну, там, підбором, я не знаю, я просто так написав, що зміг передумати, написав. Кольор волосся і ну, стать чоловіча чи жіноча. Як можна спростити перший, і як можна спростити другий, ну, другу умовну конструкцію? Значить, в першому випадку ми можемо розділити його на кроки, наприклад, поділити на, ну, наприклад, по 4. Наприклад, якщо умова менша за 25, воно буде заходити в перший цикл, якщо менша за 50, воно буде заходити, ну, не цикл, перепрошую, в умовний, ну,
якби в монооператор. Буде заходити в else, якщо менше 50 в другий, якщо менше 75, то вона буде заходити в третій. Значить, і вже всередині в нас є також там 0, 1, 2, 3 і так далі. Вже відбувається, ну тобто ми якщо, наприклад, в нас буде 70 зразу, то йому прийдеться перевірити всі там 70 умов, і він зайде аж в 70-ту. А якщо в нас є таке розділення, то він перевірить перший, там менше 25, йому не підійде, він зайде в другий, це менше 50 не підійде, він зайде в третій, і там уже знайде 70. Тобто ми ну, значно зменшимо кількість кроків. І насправді воно буде навіть більш, можливо, навіть більш читабельне. Хоча це можна, звісно, поспорити. І так само всередині, якщо ми зробимо ще один крок, ми можемо ще більше зменшити кількість кроків. Так само з іншого боку винесено просто по якимось спільним, скажімо так, по спільним умовам. Тобто ми спочатку вибрали female або male, і вже... А, і тут трошки змінений порядок, хотів ще на це звернути увагу. Тобто рекомендується також змінювати, ну тобто розкладати умови в такому порядку, в якому вони найімовірніше виконаються. І тоді ми також будемо робити менше переходів в наступний else, наступний і так далі. І звісно, якщо їх зменшувати ще більше, наприклад, як в першому випадку, ми можемо ще розділити всередині, там по, ну, по 10, не знаю. Воно там може бути, наприклад, можемо звести його до 3 кроків, замість там, чи до 5 кроків, наприклад, там замість там 70 кроків чи 80 кроків. Далі. Пошукові таблиці. Ми можемо також уникнути, ну, в деяких випадках, звісно, тут досить, випадки досить банальні, але може бути, ну, тобто, це може спрацювати для декого, ну, в тому, наприклад, в деяких, ну, при деяких обставинах. Ось в даному свічі ми повертаємо якийсь певний результат, в залежності від того, там, наприклад, це value 1, value 2, там, і так далі. Можливо, ну, скоріше за все, воно там якось рахувалося, десь сеталося. Ну, тобто, я підготував такий ще варіант. Ну, тут він, я кажу, він такий досить примітивний. Але це просто, ну, якби наочно хотів показати. Якось там сеталися там value 1, value 2, value 3, і потім ми їх записуємо просто в масив. Все рівно, скоріше за все, ну, тобто, як сказати зараз? Тобто ми їх все рівно зберігаємо, ці value, value 1, value 2, value 3, тому що потім switch їх вибирає той, котрий нам потрібен. Ми можемо їх просто пушити в масив і брати їх звідти по індексу. І це буде значно швидше, ніж перебирати їх switch case. Тобто ми просто беремо той індекс, який ми передавали в value, і беремо його із цей item, який нам потрібен, беремо його із масива values. Це також значно прискорить, ну, тобто нам просто не треба буде його перебирати. А вибірка з масиву буде набагато швидшою, ніж switch case. Ну, і це, напевно, кінець. Якщо якісь є запитання ще, то кажіть. Або, можливо, уточнення, або виправлення. Та буквально по тому Performance Now я тільки що прочитав. Походу, це така ж штука, просто на більш точне, на там на три порядка точніше. Можна тут код внутрі там закрутити в циклі на пару ітерацій більше, і там буде, наприклад, 10 секунд і сравнювати більше значення. Так що, в принципі, так. Мені просто цікаво, вот наскільки реально вот этот DAFA алгоритм, наскільки він дає прирост. Я думаю, що там прирост мінімальний, якщо чесно. Я думаю, що там не більше там 5% він буде. Тому що сам цикл дуже швидкий, дешивка, по суті. Можливо, навіть тобто 5, можливо, менше. Насправді важко сказати, тому що я не тестував, але якщо в загальному типу брати і тобто намагатися все якось трохи оптимізовувати, то ми можемо там відірвати відсоток, там відсоток, і ну, якби в загальному, можливо, трохи покращити швидкість. Можливо, не так сильно, як хотілося б, звісно, але можливо, навіть зможемо якось. Ну, в будь-якому випадку, потрібно знати про ці оптимізації. Так, що... так. Окей. Це треба поінвестигейтити ще. Може ще хтось?
У меня еще вопрос по поводу того примера, в котором вы кэшировали array length в count переменную. А вы делали какие-то бенчмарки? Оно дает хоть какой-то прирост? Чесно, не робив бенчмарки з цим теж. Просто зі слів Закаса це з книжки. Ось саме цей приклад теж з його книжки. Ну, тобто, вони запевняють, що вони це все тестили. Ну, тобто, і що це все, по крайній мірі, колись працювало. І так само для старих браузерів воно точно працює. Для сучасних, можливо, приріст мінімальний. Да, просто там, там будет хороший прирост, там раз в 10 оно быстрее будет работать. То есть получается, всякий раз при обращении к length происходит калькуляция какая-то? До какого length? Получается, всякий раз при обращении, когда мы делаем array.length, происходит калькуляция длины массива, она не кэшируется где-то там внутри? Длина. Як я вже казав, в сучасних версіях інтерпретаторів вона точно буде кешуватися. На рахунок старих вона точно не кешується. Ну, тобто, це, ну, старий це теж така відносна штука. Це залежить ще від того, що це за браузер. Можливо, на якихось нормальних браузерах це реалізовано вже в більш старих версіях, як, наприклад, там на тих самих інтернет-експлорерах, не знаю, можливо, його до сих пір немає. І тому досить важко сказати, але я думаю, що насправді краще дотримуватися такого, і точно не буде проблем ніяк. Понятно, спасибо. Будь ласка. Окей, у нас там вже хтось стукав в мітінг-руму, напевно, час вже підходить. Добре, тоді дякую за увагу. Якщо що, Skype, e-mail, звертайтесь, можливо, є якісь ще питання, обговоримо. Дякую за увагу.